Вітаю всіх, хто з нами на каналі «Сім Нацвята». Сьогодні 14 жовтня і свої прекрасні 50 святкує Копа Віталій. Дорогого татуся, любого тестя та чудового дідика з ювілеєм вітає донечка Анастасія, зять Чаба та люблячі внучата Артур та Евеліна. Дорогий наш любий, хочеться побажати, щоб твоя щира посмішка завжди допомагала нам долати всі труднощі по життю. Щоб твоя мужня батьківська рука вела нас і вказувала вірний шлях. І щоб твоє здоров'я завжди було просто преміцним і непохитним. Нехай Господь та Божа Матінка благословляють тебе, наш ріднесенький, на кожен твій крок. Допомагають у всіх справах. Хай буде мирним небо над твоєю головою, а твоя родина завжди поруч з тобою серцем і душею. Ти це знай і пам'ятай. Наш найкращий у світі татусь та дідусь. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі рідня. Бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Гей, гова! Тобі миру і добра, шани від людей.